По-перше, я дякую, що ви в цьому поїхали. Мені здається, що всі візити, не тільки мої, а вже ж, а всіх наших українців і дипломатів, ми могли б більше розказувати нашому суспільству. Давайте говорити. Пане президенте, у Білому домі сьогодні і, що найважливіше, на Капітолії, чи отримали ви запевнення в тому, що фінансування допомоги Україні буде продовжено? І чи є у вас певний план Б, якщо це фінансування зменшиться в об'ємах? Ми не думаємо, дякую за запитання, не думаємо про план Б, тому сьогодні я працював сильно з командою, працювали в Конгресі Сполучених Штатів, говорили з конгресменами, сенаторами, звертався до них, спілкувались абсолютно відверто, будь-які запитання, я до всіх готовий запитань, я в деталях розумію, що у нас відбувається, і починаючи від поля бою до економічних процесів, тому ми дуже гарно, їм дуже сподобалось, вони отримали всі відповіді, вони мені сказали, що ми вдячні, що ми отримали все, ми багато речей не розуміли, чому так або інакше, тощо, і тому я думаю, що буде нормальний результат. Ну, ви повинні зрозуміти, щодо конгресменів, які підтримують Україну, вони задоволені нашою бесідою і нашими рішеннями. Деякі речі ми не комунікуємо щодо наших позицій на полі бою і на наступних кроків. І тут я не було ніяких секретів. Ми поговорили, ну, майже не було. Я маю на увазі, я не можу все говорити в деталях. Але, тим не менш, ми проговорили плани, наші дії, де потрібна допомога, яка потрібна допомога. А вже ж хочу підкреслити, що все одно це політика, виборчий процес в Сполучених Штатах, виборчий процес, а вже ж він не допомагає в будь-якому випадку. Ну, я маю на увазі, тому що люди фокусуються на своїх внутрішніх питаннях. І це зрозуміло. Це зроблено. Я вважаю, і дуже вдячний і в Білому домі мені, що я був з конгресменами, що ми спілкувались. Вони вважають, що це буде великий вплив. До мене сьогодні звертався і Пентагон, і дійсно так, що мій голос чують, і саме така пряма мова, і кілька разів мені про це говорили, що треба, щоб ми це робили. 100% сьогодні вам ніхто нічого не буде гарантувати, але ми працюємо над планом А. Що стосується інших домовленостей, певно, це інше питання. Володимир Олександрович, перед вашим візитом сильно підігрівалось питання про надання ракет «Атакамс». Немає ракет «Атакамс» в цьому пакеті, є, звичайно, ППО. Як ви думаєте, гальмують через те, що бояться, що ми будемо бити по Росії, чи є якісь інші питання, проблеми? Що стосується, я зараз не тільки зосередувався на «Атакамс», я би говорив про наші далекобійні можливості. Я так скажу, ми над цим питанням дуже довго працюємо. І дуже потужно. Ну, якщо наша держава, народ мені довіряє, то буде так само, як і з F-16. Ми розуміємо, як буде. І прийде момент, ми всі це побачимо. Тобто будуть, тільки пізніше. Побачимо. Дякую. Що вас з Дудою? Тому що ви зустрічалися раніше, якщо не як брати, то як близькі друзі, а тепер це виглядає, ну, як сварка. Чи буде Україна в суді з'ясовувати з Польщею стосунки, чи ви зустрінетеся? Я вам поясню. По-перше, ми вдячні польському народу, вдячні, що у нас є такі відносини. І це ніхто не зможе скривдити такі відносини. Ніхто не повинен ризикувати. І я хочу вам сказати абсолютно відверто. У нас були домовленості. Є складний час. Час війни. Польщі – час виборів. У нас блокує зерно російський окупант. Друзі не мають права так робити. Але є виклики. Ми розмовляли про них. Я вважаю, що я поводив себе дуже гідно кілька місяців. Як до мене звертались наші
близькі люди з польської сторони. Я все так робив. Не дай Боже, щоб не було якихось питань. Чи страждала через це українська економіка? Так. І була конкретна дата. У мене була домовленість з Євросоюзом, з президенткою Урсулою фон дер Ляєн. Ми всі домовились, що є дата, коли обмеження закінчаться. І ця дата – 15 вересня. Це остання дата блокади. Була така домовленість, ми потиснули руку, і Урсула фон дер Ляєн все це зробила. Але не всі зробили так, як це звучало. Я президент України, і при всій любові до наших польських друзів, я повинен бути чесним і захищати інтереси України. І кілька місяців економічних втрат є прораховані, це сотні мільйонів, але відносини між нашими державами дорожчі, ніж ті місяці, які були. Страждала тільки Україна від цього. Тільки ніхто більше через це блокування не страждав. Але ще раз, політика політикою, але я людина слова. Я вважаю, ми всі повинні бути людьми слова. Є дата і є домовленість. І всі розуміли, що якщо після цієї дати буде блокування, Україна обирає юридичний процес. Це ні для кого не новина. Не треба із цього робити якийсь політичний концерт. Це не новина. Це цивілізоване рішення. Цивілізоване рішення для того, щоб після цього українці, фермери, бюджет отримали компенсації. Суто економічні компенсації. І все. Що стосується моїх зустрічей, ми зустрічаємось в будь-який момент, коли у нас був дзвінок напередодні Нью-Йорка. Ми повинні з вами розуміти, що ми друзі, ми зустрічаємось, у нас є дзвінки тощо. Я маю якісь зустрічі, якийсь план. При всій повазі, не обов'язково щотижня зустрічатися. Я вважаю, що є план, у всіх є своя адженда, своя робота, свій список зустрічей, коли домовляються заздалегідь з тими чи іншими лідерами. І дуже важливо наші базові відносини. Я вважаю, що пройдуть вибори у Польщі, у них сьогодні це пріоритет. І я не лізу в їх вибори, і не маю права, і не хочу, і нехай вони пройдуть. А потім ми повернемось до цивілізованого діалогу. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.